Вітаю вас в ефірі програма «Відзеркалення». Я її ведуча Лариса Говина. Сьогодні говоримо про боротьбу із корупцією, про боротьбу із організованою злочинністю і про покращення безпеки на вулицях міста, в певних ешелонах влади. І про все це будемо говорити із гостем нашої студії. Це Костянтин Кулик, екс-прокурор Генеральної прокуратури. Вітаю вас. Доброго дня. Дуже багато було обговорень з приводу вашого звільнення із Генеральної прокуратури. Розкажіть, будь ласка, чому так вийшло, чому вас звільнили і взагалі ваша позиція з цього приводу? З цим питанням більш-менш розібралися. Тому зрозуміло, що сталося. Звільненням займалася група американських лобістів, спеціально найнятих для цих цілей. Виглядало це таким чином. Гроші фігурантів, котрі проходили по справі, це гроші Злочевського, Порошенка, гроші Байдена. Їх взяли в лобістської компанії, використані з метою дискредитації групи прокурор-слідчий, котрі здійснювали це розслідування. Зокрема, на ці гроші було проведено реформи прокуратури, до складу комісії якої ввійшли люди, наближені до Злочевського. Зрозуміло, яке рішення вони прийматимуть по тих особах, котрі проводять слідство. Під виглядом психологічних тестів, благонадійності тощо, неможливо пройти, умисно спрямовані на те, щоб людину зняти з посади. По суті, взято гроші бандитів, котрі перебували під слідством. Ці гроші влили в американську програму реформ. На ці гроші найняли членів конкурсної комісії Генеральної прокуратури, які вибірково заробили атестацію всім неугодним слідчим і прокурорам. Так це виглядало. Нині ми це майже все довели, матеріали майже всі зібрано. Залишилося декілька штрихів і покажемо повну картину цього. Наскільки довго збирали взагалі ці матеріали? Звідки черпали інформацію? Можливо, якісь ваші джерела певні? Займалися рік. Інформація яка? Проблема полягала в тому, що Рябошапка, звичайно, знищив усі ці документи. Але нам вдалося отримати ще такі документи, як меморандуми про співфінансування, згідно з якими компанія «Бурізма», компанія Злочевського, підписує меморандум з американцями в особі USAID, компанія, що десятиліттями займається реформами в Україні. Американці офіційно беруть гроші Злочевського на провадження реформ в Україні. Тобто це був достатній шок, оскільки завжди вважали, що це гроші американського уряду. Виходить, що американці замість того, щоб блокувати, арештовувати або конфісковувати гроші особи із санкційного списку на кшталт Злочевського з оточення Януковича, вони проводять на ці гроші в нас реформи і видаляють, прибирають тих слідчих та суддів, котрі неугодні. Такі документи є, частина знищена. Частину ми розуміємо, де взяти, намагаємося їх отримати. А ось чому ви кажете, що неугодні? Чому так? Ось що стало основним ось цим моментом, що вплинуло на те, що вас вирішили все-таки звільнити? Тут достатньо публічна історія була. У нас був ряд успішних кейсів, справ, які ми закінчили. Нам вдалося конфіскувати 1,5 мільярда доларів. Нам вдалося зібрати докази корупції в оточенні Порошенка, висунути підозру. Вдалося висунути практично 200 підозр Злочевському в остаточній редакції. Попутно викрили змову українсько-американських політиків, корупційний, майже його спостерігали в цьому режимі. Головне, на мій погляд, останньою крапкою стала навіть не ця історія. Те, що ми підійшли впритул до конфіскації 6 мільярдів доларів США, які могли конфіскувати аналогічно тим 1,5 мільярдам, що вже конфіскували. Ось це стало останньою крапкою. Тому прийнято рішення звільняти з прокуратури, навіть не очікуючи на перехід до нового органу Офісу Генпрокурора. Корупція, в принципі, в Україні – це дуже така велика проблема, причому і на місцях, і в органах центральної влади із цим постійно борються. Наскільки взагалі можливо повертати в бюджет гроші, які, можна сказати, що вкрадені, і наскільки взагалі ось що треба робити?
щоб якось виправити ситуацію, на вашу думку? Я зрозумів ваше запитання. Я в органах прокуратури з 2000 року. Я застав ті часи, коли конфіскація була звичною справою. По кожній кримінальній справі стояла обов'язкова вимога що-небудь конфіскувати. До яких грошей зможе дотягнутися слідчий або прокурор, тобто максимально це контролювалося, щоб справа пішла до суду без конфіскації. Якщо злочин проти особистості, автомобіля, ножа або квартири, або ще чогось, якщо економіки, то якихось грошей, такого не було ніколи. Це, починаючи приблизно з 2005 року, розпочалася негативна тенденція. Припинили конфіскацію будь-чого. На сьогодні взагалі нічого не конфісковується. Максимально про що звітує НАБУ – це суми арештів, застав – це не конфіскація. 1,5 мільярда доларів – це вдало. Чому так стається? Що змінилося? І чому у вас ось так виходило, а зараз все по-іншому? Ну, ви знаєте, я цю ситуацію вижу. Знаєте, я цю ситуацію бачу в загальному нівелюванні кримінального процесу. Ускладнення його процесуально кодексом і через новий кримінально-процесуальний кодекс виникли додаткові корупційні ризики. Загубилася роль прокуратури, зменшилася суттєво, збільшилася роль незалежного суду. Там, де незалежність з одного боку добре, оскільки захищаються додатково права людей. Так би мовити, безчинства правового. З іншого боку, збільшується корупційний ризик. Ви ж бачите, що відбувається? Диво, якщо справа не продасться, дійде до обвинувачення, ще більше диво, якщо вона дійде до суду, а не помре десь по дорозі. Ще більше диво, коли за декілька років вийде вирок у суді. Тобто це все потрібно супроводжувати спочатку до вироку. Раніше це робив прокурор, котрий контролював усі етапи з моменту порушення справи до вироку. Зараз його на різних етапах контролює хто завгодно з учасників процесу. Відсутність контролю – відсутність результату. Ви сказали також про взагалі, що з'явилися ризики, трошки вже поговорили про це. Які основні ризики, якщо ось, наприклад, глядачі зараз нас дивляться, що як на них це впливає, ось ці зміни у кримінально-процесуальному кодексі? Ось відсутність належної конфіскації майна, про яку ви говорите. Наскільки ось це впливає взагалі на процеси, які ризики є, які будуть зрозумілі людям, які нас дивляться? Ну, на примірі, на прикладі проведеної спецконфіскації 1,5 мільярда доларів США. Що це на конкретному прикладі? Це якщо взяти бюджет Харкова, то це більше 2 років Харків міг би повністю існувати на ці гроші, не влазячи в кишеню платникам податків, не залучаючи взагалі жодної копійки. Просто 2 роки існує все місто на цих грошах. 6 мільярдів доларів, що планувалося конфіскувати, Харків існував би близько 10 років. Узагалі, на цих грошах, не чіпаючи жодної копійки харків'янина, українця. Неважливо. Розумієте, це якщо приземлити те, що ми робили в Києві. Приземлити на регіон – це питання. Що таке ці гроші, про які я говорю? Це гроші, викрадені вже в нас. Це не космічний бюджет. Бюджет космічний, щось незрозуміле. Це гроші, які ми в бюджет, як у скарбничку, як у гаманець платили зі своїх кишень. Із зарплат, різних відрахувань. Ми ці гроші віддали державі для того, щоб держава витрачала їх на наші соціальні потреби. Усі ці гроші було викрадено. Наші гроші було викрадено. Це те, що ми робили, робимо у прив'язці до конкретної людини. А наскільки взагалі в регіонах є ось такі, у вас були також, ви казали про певні кейси, в яких регіонах найбільше ось такої корупції? Це все-таки там Київ, Харків, можливо, міста-мільйонники. Чи є і в невеличких селах та містечках дійсно такі суттєві проблеми корупційні? Ну, ви знаєте, я б на цей питання як відповів. Знаєте, я б на це питання так відповів. У мене була можливість зробити так, як колись навчали за книгами. Так, як прокуратуру, так, як хотілося б.
Я це робив на прикладі воєнної прокуратури сил АТО у 2015 році. У мене був повний карт-бланш. Було в підпорядкуванні 120 осіб воєнних прокурорів Харківської області, Донецької, Луганської. Нам усім разом вдалося створити колектив, коли протягом 2015 року взагалі жодного корупційного випадку у воєнній прокуратурі сил АТО не було. Навіть за прикладом Харкова, можете пригадати 2015 рік. Ніхто не міг жодне питання вирішити жодним прокурором Харківського гарнізону. Потім нас прибрали, ситуація змінилася. Що я хочу сказати? Цей приклад свідчить про те, що корупція є всюди. Усе залежить від однієї конкретної людини. Від тих людей, хто приймає рішення в боротьбі з корупцією. Боротиметься він з корупцією, не боротиметься з корупцією. Візьме він гроші, злякається, чи є в нього вміння боротися і відсутність страху. Бороться. Вот так от. Як ви взагалі можете оцінити, ви сказали трохи про приклади Харкова, взагалі, наскільки суттєва, серйозна діяльність щодо протидії боротьби з організованою злочинністю? Наскільки ось ви можете оцінити зараз ситуацію, наприклад, 5 років тому і ось зараз, навіть для порівняння? Ну, Харків, Харків – достатньо складний регіон в аспекті боротьби з організованою злочинністю, оскільки позначається близькість Донбасу. Кримінальні елементи накладають свій відбиток. З того, що відбувається в Харкові, приємно здивував випадок зі справою по Казарцеву, по організованому угрупуванню Казарцева. Приблизно розумію цю справу, оскільки в мене є по ній інформація. Що таке групіровка Казарцева? Це групіровка Казарцева, я пам'ятаю, що це група, яка займалася замовними вбивствами. Потім, завдяки зв'язкам з політиками, чиновниками Харківської області, вони зуміли розвитися в злочинну спільноту зі зв'язками в Міністерстві юстиції України, зі зв'язками в центральних силових апаратах. Зараз почали з цією історією боротися. Затримано найближчих людей Казарцева. За моєю інформацією, цю справу зупинили, оскільки у свою чергу не було припинено в Харкові діяльність звичайної банди, яка займалася вбивствами. Слід було тоді їх затримати та заарештувати. Нині це зробити складніше. Видно, що і СБУ цим займається, і МВС цим займається. Настільки це вийде треба. Будемо хвилюватися за них. А ви сказали про близькість до Донбасу, поруч у нас, прифронтовий у нас регіон, поруч бойові дії. Наскільки взагалі, на які ще проблеми ви б звернули увагу? Можливо, незаконний обіг зброї або ще якісь? Тобто, на що ось варто звернути увагу? Це питання я знаю детально, оскільки перебував на посаді воєнного прокурора сил АТО. Я, в принципі, бачив весь кримінал, який проходить. Хіба що за ці роки він дещо змінився. Але суть залишилася та сама. Проблема з нелегальною зброєю була глобальною. На руках зараз неврахованої зброї чимало. Коли ми провели статистику, її можна підняти. Просто нереальна кількість зброї. Оборот наркотиків. Ми з ним зіштовхнулися в зоні АТО, займалися розслідуванням. Щоб ви розуміли, такі точки, як Донбас, притягують весь криміналітет туди. Усі сусідні регіони страждатимуть від цього, оскільки організовуються канали, потоки через ці регіони на вхід і вихід з Донбасу. Тому вони автоматично погіршують криміногенну ситуацію в сусідніх регіонах. Як ви вважаєте, на Харківщині найгірша ситуація або, наприклад, той самий місто Дніпро також поруч все, Запоріжжя також поруч все. Як ви можете оцінити? Ви знаєте, по суті однаково. Є свої проблеми в Дніпрі, є свої проблеми в Харкові, вони різні, але є всюди. А як впливає взагалі зв'язок, ви трохи вже сказали, зв'язок політиків певних і представників організованої злочинності? Наскільки він суттєвий в Україні, на Харківщині, зокрема? Взагалі, як це все впливає на ситуацію? Це повсюдне явище. Кожне злочинне угрупування намагається обрости політичними зв'язками. Зв'язками в силових органах, у судових органах – це природне бажання злочинної групи.
У свою чергу, тут багато залежить від політики. Хтось може вступати з ними в змову, хтось ні, хтось їх боїться, хтось просто хоче грошей нажитись. Тобто, виходить, у нас бандити платять політикам. Політики наймають бандитів. І в якийсь момент розростається в такий конгломерат, коли його занадто складно розбити, не саджаючи політиків. Тобто займатися лише бандитами, як це відбувається на прикладі Казарцева, уже недостатньо, оскільки в цій банді є політичне крило. Силове крило – дах в органах, це зрозумілі речі. І займатися лише двома-трьома бандитами, нехай вони навіть перебувають у верхівці силового крила, цього недостатньо, це нічого не дасть. Їх просто замінять на інших і все. По суті, в кожному регіоні таке існує. Все залежить від конкретних людей. Хто цим повинен займатися за своїми службовими обов'язками? Знову є, хочу звернути увагу, у моєму розумінні важливі два фактори. Перше, щоб людина, котра займається боротьбою з корупцією та організованою злочинністю, вміла це робити, знала, що робити. Недостатньо, коли нам соросята рекомендують людину гарну. Необхідно зрозуміти, що ця людина такі речі вже робила. Посадила скільки-то осіб, ось вони сидять, конфіскував скільки-то грошей. Ось вони ці гроші. Їх можна помацати. Зробив щось. Тому розумію, як це робити. Не побоявся. Зробив – зумів. На сьогодні по місцях є розставлені нормальні професійні люди. Але є скільки води налито в призначеннях, що воно не спрацьовує. Навіть якщо хтось прагне щось зробити, він стикається з тим, що інші не хочуть через різні причини. Тому ви не бачите резонансних справ, посадок. У ланцюзі осіб, котрі прийматимуть рішення по посадці, занадто багато лівих сторонніх людей, котрі не готові і не хочуть це робити. А як ви вважаєте, що із цим треба робити? Як вирішити цю проблему? І наскільки має бути ретельний підбір прокурорів, які також займатимуться цими дійсно резонансними справами? Це складне запитання. Як я б це робив? Я б проводив атестацію, реформи. Реформувати потрібно усе нормальне явище, але реформувати слід за іншими параметрами. Тобто слід брати слідчого, прокурора, суддю. Неважливо. Дивитися, що вони робили до цього. Тобто у них мають бути закінчені справи, щоб сказати, що людина взагалі вміє щось робити, а не просто сидить на посаді і розповідає, що я цим займаюся. Дивитися спочатку по справах, що людина щось робила. Тобто дивитися, які справи вона закрила. Оскільки через життєві ситуації справи закриваються. Там може бути відсутність складу злочину, а може людина взяла гроші. Кожним випадком розібратися, і ми побачимо, чи вміє людина щось робити, і сильний, чи ні до корупційних речей. Цього достатньо, щоб зрозуміти. Залишити людину на посаді, призначити, підвищити. Завжди так було. Це державна кадрова політика. Сьогодні вона спотворена цими грантоїдами до соціальних ліфтів. Коли випадкових людей приймають до прокуратури. Коли стоматолог. Не хочу образити стоматологів, але він не вміє, так як прокурор не вміє лікувати зуб. Кожен має займатися своєю справою, тим, чого його вчили, у що вкладали гроші, тобто держава в нього. Я б це робив з позиції кожної людини. Кожну людину призначати на ключову керівну посаду, щоб він за цією методикою спускався вниз по колективу і підбирав собі людей, тоді якось у такий спосіб перезапуститись. Більше я не бачу варіантів. Яка роль взагалі у цьому перезапуску, можна так сказати, може відігравати місцева влада, зокрема міська рада, обласна рада. Як ви вважаєте, яким чином має бути налагоджена взагалі робота в цьому напрямку? Ви розумієте? Я спеціалізуюсь на організованій злочинності, що постійно зростається з корумпованими чиновниками. З цими явищами, корупцією, оргзлочинністю слід боротися на всіх рівнях. Верховна Рада, місцеві органи влади, прокуратура, суди. Місцеві органи влади, як би воно не звучало, що це міські, обласні ради, у них є достатньо механізмів, повноважень для того, щоб впливати на цю ситуацію. По-перше, у них зосереджується величезна кількість інформації місцевої. У будь-якій міській раді, обласній раді чудово розуміють,
розуміють, які угрупування у них існують. Крім того, їм виділяють гроші місцевого бюджету. Це ж очевидно. Я підготую, буде з паперами це все. Запросили ми ці папери по Харкову. По-перше, багато інформації. Вони бачать повну картину, органи місцевої влади. По-друге, вони мають такі механізми, як публічність, механізми координації цього, заслуховування словіків. Вони мають такі механізми, як публічність. Винесення такої інформації в публічну сферу вже відсотків на 70 уб'є цю злочинність. Доки всі мовчать, воно відбуватиметься. А є якісь позитивні приклади, наприклад, в Україні, в інших регіонах? Або зазвичай, в принципі, схожа ситуація в усіх регіонах, і в тому числі, можливо, на Харківщині, на вашу думку? У всіх регіонах ситуація однакова. Десь відбувається прорив, десь вдала реалізація. Загалом, щоб сказати, що десь знищене повністю під корінь якесь серйозне угрупування зі зв'язками в місцевій політиці, такого немає ніде. Якщо б у вас була можливість це взагалі змінити, що б в першу чергу ви робили, які кроки? Знаєте, я обіймав різні посади в Полтавській області, у Миколаївській області, Києві, Харкові. На кожній посаді мені вдалося завершити одну-дві справи по злочинній організації. Тобто в мене їх близько 5-6. 5 завершених, 6-ту не встиг закінчити. Там немає нічого складного в цьому. Як до прокурора, до тебе приходять міліціонери, СБУ, податкова, силовики. Приходять люди і розповідають про те, що в окремому регіоні існує якась група. Наприклад, на Миколаївщині в селі група займалася крадіжками із залізничних вагонів. У Харкові викрадали гроші по договорах з Білоруссю. У Києві серйозніші речі. Я як прокурор отримував цю інформацію. Далі все залежало від того, чи буду я давати їй хід чи ні. Тобто я йду до керівника. Говорю, що в мене є така інформація. Ми нею будемо займатися. Я зробив свій крок. Заявив, що я готовий це зробити. По-друге, все залежить від керівника. Як пощастить. Є керівники, котрі кажуть, уперед давай. А є такі, котрі робитимуть перепони і будуть виводити в сторону це все. Якщо є повне взаємопорозуміння, як було з Голомшою, як було з Луценко, давався цілковитий карт-бланш. Займайся чим бажаєш, роби, що вважаєш за потрібне. Є довіра, що ми ні вліво, ні вправо не відходимо. Не беремо грошей, нічого не продаємо. Зрештою, керівник отримував результат, з яким ішов і заробляв політичні або інші бали. Так воно працювало. Це дуже нормальний варіант. Сьогодні в Україні, на мій погляд, іншого не потрібно вигадувати. А зараз яка ситуація? Наскільки взаємодія Генеральна прокуратура і прокурори вже на місцях? Як ви можете оцінити? Це, дуже грустно. Дуже сумно. По-перше, через ці тести, які люди підсвідомо розуміють, що це штучна ситуація, щоб відсіяти неугоди. Що роблять члени комісії? Починають приймати замовлення, кого звільняти, кого ні. Від кого вони приймають замовлення? Від фігурантів на місцях. Слід вийти на члена комісії, дати йому гроші, щоб відсторонити того чи іншого прокурора з посади. Усі бояться цієї історії, оскільки підспудно розуміють, що це відбувається. Тому в кожного прокурора, котрий сидить на місці, у нього горизонт подій. 2 місяці він не розуміє, що з ним буде через 2 місяці. Боротьба з угрупуванням – мінімум 6 місяців, якщо не будете спати ночами. До скеровування справи до суду. Йому потрібен рік, оскільки справу потрібно передати до суду. Потримати півроку звинувачення в суді. Якщо справа розвалиться, ці бандити його наздоганятимуть. Захисту від держави прокурору немає зовсім ніякого. А яким має захист? Яким має бути захист? Он всегда был, всегда была корпоративная защита. То есть, если приходил следователь или прокурор, кто занимался делом... Завжди був корпоративний захист. Якщо приходив слідчий або прокурор і говорив, що йому надходять погрози, або тиснуть на членів сім'ї, прокурор долучався сам, звертався до вищого керівника, або телефонував до Генеральної прокуратури, і завжди корпоративно прокуратура захищала людину, котра займалася справою. Сьогодні такого немає взагалі. А чому так? В чому причина?
причина? Це в керівництві усіх цих органів. Чому так? Причина, розумієте, коли немає державної позиції щодо роботи органа прокуратури. Немає державних завдань. Є загальні завдання, поставлені людьми, котрі не розуміють, який наказ вони віддали, оскільки не розуміють, як воно працює. Як можна чимось керувати, якщо ти не розумієш, як воно працює? Коли в цьому хаосі немає державної позиції, ніхто з прокурорів цим займатися не буде, ніхто цим і не займається. Зараз основне завдання – скинути такий матеріал кудись, або нехай полежить, або перевести кудись. А якою має бути ідеальна державна позиція, на вашу думку? Якщо б ви впливали на ці процеси, що має відбуватися? Розумієте, я застав період, коли існував загальний нагляд. Я вважаю, що це велика біда для України, що ліквідували загальний нагляд і ні на що не замінили. Якщо вирішили прибрати таке явище, як прокурорський загальний нагляд, то ви його на щось замініть, а не просто ліквідуєте. У результаті ми залишили безконтрольними контролюючі органи. Будь-який інспектор будь-якої служби може провести перевірку, взяти хабар. Немає державного нагляду за ним. Не існує на сьогодні. Простіше те, що накрутили з 2005 року, знести все, провести ревізію і заново вибудувати, починаючи з основних законів, ніж розібратися в цьому хаосі, коли 2-3 закони регулюють одну і ту ж подію. Прокурор виймає один закон, говорить, ти його порушив, а бандит інший і говорить, я нічого не порушив. А як ви вважаєте, яким людям це по силу зробити? Хто має цим займатися? Повноваження депутатів Верховної Ради більше нічиїх. Чи достатньо фахівців, які могли б цього зробити? Можливо, на місцях. Можливо, є можливість після виборів їх отримати. Не зовсім важливий досвід самого депутата, як досвід його помічників, його апарату. Тобто депутат може не розбиратися і не зобов'язаний розбиратися в усіх питаннях. Але він виходить озвучувати те, що йому напрацювала його команда. Від депутата залежить напрям команди. Хто хоче, працює. Напрацьовує законопроекти. Хто ходить в Раду сидіти, сидять. Те ж саме можна знести на розріз харківських, міської та обласної рад. Хто займається, хоче на щось вплинути, вирішити якусь проблему, він спрямовує команду, йому підготовлюють варіант, з якими він піде. Хто нічого не робить, просто не хоче цим займатися. Все можна зробити. Найголовніше – бажання. Дуже дякую вам за розмову. Сподіваюся, що корупцію подолаємо і всі проблеми вирішимо. Я хочу нагадати нашим глядачам, що сьогодні у студії програми «Віддзеркалення» був Костянтин Кулик, екс-прокурор Генеральної прокуратури. Ще раз вам дякую за розмову. Дякую вам. Я з вами прощаюся. Миру, здоров'я, до побачення.